Нормально. Так. Ой. Йо-моё, це треба зупинитися. Місто Сновськ. Страус! І хай у вас світ зачекає. Мамо, пожалуйста. А уже? По выздоравливанию. Ну да. Полностью, це у меня палатка закрыта. Ну що? Готовий? Нам сюда. З кожним днем Юрко набирається все більше і більше досвіду, і вже він мені вказує, куди нам треба рухатися. Так, і ми сьогодні хочемо досягнути місця, де Дніпро заходить в Україну. Це на кордоні з Білоруссю. Відстань десь 125 кілометрів. Ну, у нас є хитрий план. Якщо нам повезе, то тоді, я сподіваюся, ми сьогодні досягнемо нашої мети. Доброго ранку! З вами Андрій Жиромський і Юрій Солошенко. І ми в подорожі з півночі на південь України. Стартуємо в новий день. Зранку нас чекає отака дорога. Ні, ну, може, якимись ділянками ми можемо приїхати. Пісок мокрий, прикинь, то тут ми вже зможемо їхати. Будемо пригати, як коники, з велика на велик. Така вона доля мандрівників на далекій відстані. Ну, можна, звісно, дорогами їхати, але це не наш метод. Нормально? Так. Ой. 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 Ой-ой-ой. Звісно, доктору пофіг. Проскочив і поїхав далі, а нам це складніше дається. Ой. Отакі перешкоди зустрічаються нам на шляху, які ми з мужністю долаємо. Ой, ой. Це якесь село, і схоже, що воно покинуте. Ну, але підходить мережа. Тут витоптано трошечки, Юр. А на карті нічого немає. Ми так подивилися на будинки. І на будинку є номер дома 186. І здається, що це околиці села Тихановичі. Оце той же Дастер. Ні, дивіться, тут дорог нету. Грузі. А на ті та Тихановичі чи ні? А це що таке? Ну, це ж Тихановичі починається. А, це починається. Ви бачите, що ви страждаєте, я не можу зрозуміти. Це наше життя таке у стражданнях. GPS показує дороги, але дороги тут немає. Да, да. Зараз Тихановичі там асфальт з'явиться, а ви куди? Далі, ну, ви туди. Ми їдемо до Соснівки, потім на Городню і хочемо виїхати з тої сторони, щоб ви орієнтувалися, це Лоїв. Тільки це Білорусі, а там Дніпро заходить в Україну. Ми туди хочемо виїхати. А, ну, на Городню прямо втече, да. На що туди на Городню ви попадете? Зараз вас буквально трохи буде асфальт, так що не переживайте. О. Дивіться, в Городню ви попадете, зараз хоче на що зайдете. Ага. В Щорсі там по прямої на Городню. Та ви що? Да. Так що там 40 кілометрів від Щорса. До Щорса 25, зараз оце з Тихановичі. Ага. Потім на Щорса, там є дорога сюди, на цей не їдьте, хоче. Там є дорога на Городню пряма, 30 кілометрів по асфальту. І ото до одгородню. Клас. Клас. Дякуємо. Так, дякуємо. Ага, на картах це дорога. А це полігон для військової техніки. Йо-моё. Гляньте, там колія яка. Йо. Ого. Одною рукою і веду велик і фільмую. Хух. Радість-то яка, асфальт. Ура, ура, ура. Ох ти, Ідріт-Мадрід. Населений пункт вказівників не було. І ми так їдемо, так вже розмірено, там швидкість набрали. І тут в один голос. Йо-моё, це треба зупинитися. Дивіться, хата. Супер. А вона ще вкрита очеретом. А зверху, я не знаю, для чого то зробили. Може це вже, коли тут жили, накрили толію. Йо-моё. Зачинено.
Нічого не видно. Оце так хата. Да, все поросло, все занедбано. Тут ще драбини висять, знаєш, ото як на старих хатах. Тут вікно розбите, і воно такою старістю дме з того, з будинку. Ну, будинок уже приходить. Отак от ми обережно, ми не будемо туди залазити. Фіраночку. Зараз отак от. О, трошки зазирнемо. О, тут фото є. Дерево побито, це шашель ми називаємо, його шашелем побило. Ну, ми закрили віконце, хоч би ніде тут не провалитися. Да, клас. Населений пункт Іванівка, я подивився по карті, от така хата. Хто знає про неї, можете писати в коментарях. Поки я там бігаю за камерами, там, поки виставляю проїзди, а мій товариш терпеливо чекає на мене. Я поміняв. А може місто Сновськ, заїхали, пообідали, дуже смачно пообідали із першим, і з другою стравою. Так. Тепер уже спати хочеться, може, ну його не поїдемо нікуди. Та ні, треба. От, були грандіозні плани, але, мабуть, сьогодні у нас не вийде тих грандіозних планів. Ну, рушаємо далі на Городню і далі будемо вже вирішувати по ходу ситуації. Місто Сновськ. О, так це, може, з нами поїде? Ні, не поїде. Велике будівництво триває по всій Україні. Тут будується міст. Ой, хоч би тут не впасти. Ось новенький буде місток між містами Сновськ і Городня. Тільки мені здається, що взагалі нічого не будується. Щось тиша якась стоїть. Ага, точно. Яка краса, ви подивіться. Там ліси. Хоча знака там на початку і не було, але мені здається, я таке десь бачив. І це я бачив на Тернопільщині. Оце, мені здається, велодоріжка мала б бути. О, я пізно почав фільмувати. Ну все, вона закінчилась. Артилерія стоїть. У нас є в Україні відомий велоблогер, велотурист Кравець. Мені постійно подобається, коли вони їдуть з дружиною, і він каже: «Олеся, молодець, от 30 км в час видає, а Юра молодець, 25 км на годину тримає». Юра молодець? Молодець, Юрко. Ідріт Мадрид, Строус! Строус! Гвоздиківка, і тут розводять страусів. Я такий був здивований, а Юрко такий: «Чо ти кричиш?» Тому що я здивований був побачити страусів отут на півночі України. Населений пункт Городня, Чернігівська область. Ми вже тут і рушаємо далі, на захід. Сьогодні ми не доїдемо, як планували, до Дніпра. Але завтра це великий шанс, що ми будемо там.
Вже проскочили, але отут от цікава якась пам'ятка. Ліквідатором аварії на ЧАЕС. Дуже цікаве рішення. А, так це пожежна частина. Я тебе, ми любимо тебе. От такі мають бути велопарковки. Є ж, рад, що є, ми віна да, є, знаєш. Да. Ще по пачці є помаленькі. Ну, нам на один день хвач там. Непогане враження справило місто Городня. Багато цікавих локацій є. Прямо вони сконцентровані у центрі. То, тут ставок ще є. Чи що це таке? Чи це річка? Це річка, мабуть. Ну, така трактора і у нас у місті стоїть. Ну, тут побагато. Дроздовиця. Був колись якийсь пам'ятник. Мабуть, красивий пам'ятник був. Але лишилася тепер така стела і символи України. Ну, а тут є музей села Дроздовиця. Є для дітей тут горочка, гойдалки. До речі, от скільки ми їдемо, багато де у селах є такі майданчики. Хоч і небагато якихось розваг для дітей, але вони є новенькі. Є, звісно, такі совітік-совітік. Ну, а в більшості вже є там пару гойдалок та якась нова гірка. О, коні пасуться. А тут, мабуть, без коней ніяк. О, і тут треба автівки ремонтувати, так що місцеве СТО. Жіночка з магазина вийшла, нам підказувала дорогу до будища. І каже, та наше вам тут будище? Там всього 5 хат. Нам то не цікаво саме село. У нас шлях перелягає через нього. Да, страшні будинки такі. Так, трошечки жутковато якось. Я не звернув на це уваги. А Юрко каже, дивись, тут ще тротуар був. Точно. Цього року я вже був в одному будищі на Черкащині. Батьківщина Шевченка, того Тараса Григоровича, а не Андрія. Не путайте. Он, я ти хотів подивитися старі хрести. Тут цвинтар. Хочеш, давай зайдемо, подивимося. Може там рік якийсь буде. А це буде ще у Чернігівській області. Ух. Ну да, міста тут. Тут капець які глухі. Ось такий цвинтар. Ну, доволі такий доглянутий. Немає ані написів, ані нічого немає. А ні, є напис. Є. Ну, 31-го року народження, а похований, ну, 99-го. Не дуже так і старе. Так, да, не дуже старі тут поховання. 60-й рік, саме старе, що ми знайшли. Ну, ми не хочемо далі залазити у глиб кладовища. І так, зрозуміло, що воно дуже старе. Мадрид, Мадрид, ми сподіваємося, що ми тут наберемо води, а тут щось тиша. Тиша, як отам на кладбищі. Алілуя! Алілуя, тут все ж таки живуть люди. Супер, криниця. Ну да. Ура. Скажіть, будь ласка, там питна вода отам в криниці? Так. Да. Да, можна використовувати. Дякуємо вам. Так. Чи багато вас тут лишилось? Ну, то порядне ще. То кілько по кількості? По кількості? Ну, я знаю, чоловік, мабуть, 14. Молодь є? Ні, молодь. А, да, є там один парень в селі. Дякую. Поїжджали, хто в Венгрію, хто були такі. Это... Все як везде, так? Да? Да. Все, не будемо відволікати, бо ви там на проводі. Да. Дякуємо, до побачення. Бережіть себе.
У нас карма починати день з бездоріжжя і завершувати день бездоріжжям. Але ми за сьогодні дуже добре вжарили, 85 кілометрів вже. І це дуже, ну як на теперішній час, день коротенький. Нам не вистачає всього якоїсь години, щоб досягнути мети в 100 кілометрів. Зараз вже будемо вставати на ночівлі, тому що буде скоро темніти. І нас чекає бездоріжжя. У мене вже історичний сміх. Ви бачите, тут навіть населений пункт закінчився. Обмеження по швидкості все знято, можна топтати. І хай у вас світ зачекає. Хоча він не так чекає. Ми в таких гребенях. Ані зв'язку, ані халеру нема. Ти не ругайся ти. Чого ти матюкаєшся? Ну тут з будущого зараз прийдуть місцеві. І скажуть, дядько, чого ти матюкаєшся? Фух. Заїбався, да? Та я б, ні, можна було б і сотню втоптати, ну, бачиш же ж. Ні, є, але ж, ну, за більшого дня і 130 можна було вперти. Це неудобно, сука, це п'єдно. Друзі, ви подивились майстер-клас зі встановлення намету від Юрка Солошенка.